Смачного і солодкого ранку вам, друзі! А ми пропонуємо бісквітного. Бісквіт, мабуть, найпопулярніший кондитерський виріб в усьому світі. Його подають із джемом, збитими вершками, просотують солодким сиропом і їдять просто так. Як приготувати справжній бісквіт, до всього ж шоколадний бісквіт, у домашніх умовах, правильно враховуючи усі нюанси кондитерської справи, розповість молода мама Лариса. Сьогодні ми в неї в гостях. Доброго ранку. З чого починаємо, Ларис? Для тіста нам потрібно 4 яйця, склянка цукру, склянка борошна, ложка столова какао, ну і посуд. Беремо. Взагалі ділиться приготування шоколадного торта, ну ж, на основі шоколадного бісквіта, на 3 етапи. Це сам бісквіт, крем і щоб було красиво, мастіка. Що робити з яйцями, щоб вони збилися у густу піну? Вони потрібно, щоб були холодні, з холодильника. Ти можеш мені зараз какао перемішати із борошном. Білки перетворилися на суцільну густу піну. По чуть-чуть, давай ти будеш мені підсипати із склянки, а я буду. Своїх рідних часто балуєш тортиками? Ой, так. Да. Мене усі їх люблять. Я завжди, я з самого дитинства, все полюбляла щось випікати. А зараз просто як в декреті. І все, думаю, я ж печу непогано, ну якби, ну кажуть, смачно. Думаю, ось буде Варі рік. Спечу і сама торт. Надо ж. Так, декретна відпустка дає нові перспективи. Так. Бачиш, який він у нас став? Ось попробуй. Угу. Який він такий аж. Густе, ароматне тісто. Воно настільки апетитне, що вже і так можна його їсти. Друзі, в мене виходить. Зараз ми беремо форму, я вже її приготувала. В неї положила пергаментний папір, змастила. Можна масло, можна класичною олією. Ось наше шоколадне тісто. Так, ну і ставимо в розігріту духовку. Буде пектися 20-30 хвилин. Поки наші коржі печуться, ми готуємо крем? Так. Да. Для крему нам потрібно гіркий шоколад, 200 грам. Цукрова пудра, тут уже 200 грам. 400 грам масла, да. На 200 грам по 100 грамів. Це якби у нас просто буде бісквіт височенький. Ну, зразу ми розтопимо шоколад, щоб він у нас тоді ще прохолов. Поставимо на хвилину, може буде цього достатньо. Зараз позбиваємо масло із цукрової пудри. Ну, от наш шоколад розтопився. Він зараз гарячий ще. Йому треба трішки прохолонути. Від нашої вже готовий. Хай трішки постоїть. Зараз ми його поділимо і будемо його просочувати. Я заздалегідь приготувала сироп. Як ти його готувала? Я беру 5 ложок цукру, 7 ложок води столових і 2 ложки коньяка. Ну, зараз його трішки і пропитаємо. Шоколад, мені здається, вже остив. Так, можна його до крему додавати. Так, будемо додавати. Будемо змащувати тепер бісквіт. Він вже у нас пропитаний. Поїхали. Поїхали. У мене є племінниця Майя. Їй 9 років. От, і був тортик у нас. Варі було чи 2 неділі, чи може трішки більше. От, і там такі квіточки були. Заходжу в кімнату. У Варі на возлі губок оцей крем. Так.
Я ж не пойму. Майя, ти що, їй крем давала? А вона, ну так, усі ж їдять торт, і їй же хочеться. Все так? Ну і... В холодильник? Так, в холодильник я. Зі смачним закінчили, тепер робимо красиво. Так. Для мастики нам потрібно жувальний зефір. Або маршмеллоу. Ну, так. От я беру білий, у нас буде повністю він покритий білим, щоб без всяких барвників. То мене вже на квіти там візьме так барвником. Максимум натурально. Так. Що робимо з маршмеллоу? Зразу ми зараз поставимо мікроволновку. Хай воно трішки підтануть. Хмарки наші попливли. Так, бачиш, які вони стали. Це трішки гарячувачі. Ну, ми можемо вже з ними, бачиш? Цукрова пудра. Так, так. Це вже до ручок не береться? Ні, можемо... не береться. Попробуй якимось. А, ось такий от смачний пластилін. Що так, робимо будем щас... з цим солодким пластиліном? Будемо зараз розкатувати. Думаю, вже достатньо буде для нашого тортика цієї упаковочки. Думаю, так. Дістаємо його? Угу. А з кінцями що ми робимо? Зараз ми їх обріжемо. А в кінці ми додамо барвників, будуть у нас квіти. Такі, ну я... Тобто мастика ця може бути білою, а можна може її зробити кольоровою. Так, так. Да. Можна натуральними, там, з бурячка. А ось і наші кольорові шматочки маршмеллоу. Готуємо так, з них. Зробила я раніше. Робимо трояндочки? Так. Да. Так, у мене є така, така формочка. А якщо формочки немає, можна якось? Ну, можна там стаканчиком, можна просто там. Я, в мене раніше не було формочки. Пелюсточки обычно, можна вирізати, пелюсточки, так? Пелюсточки, так, так. Ну, я, щоб вони були невеличкими, я їх отак, зразу цю частинку прибираю. І давай будемо утоншувати отут краї. Угу. Отак. Щоб вона була така більш наживу похожа. І хочу нашим глядачам трішечки зізнатися, колись я теж пробувала робити такі квіточки вдома, такого прибору в мене не було. Простий олівець теж згодиться. Так, або можна просто пальчиками. У мене раніше теж такого було, я отак пальчиками просто. Так, беремо, бери ось тобі кісточка є. Угу. Так, там я отак внизу. І тоді скручую. Можна, в принципі, як вийде, це ж. О. Так, о. І серединка. Тоді, да, і отак поїхали складаємо. Далі. Будемо саджувати їх. Наш шоколадний бисквіт з любов'ю вже готовий. Такий красивий, що шкода його розрізати, але ми його і готували для того, щоб куштувати. Можна? Да. Ларисочка дає дозвіл, то ми розрізаємо цю смакоту. Отож, щоб приготувати такий шоколадний бісквіт, потрібно всього 4 інгредієнти. Пропорції запам'ятати дуже легко. На 4 яйця – 1 склянка цукру, 1 склянка борошна і 1 столова ложка какао-порошку. Охолоджені яйця збиваємо із цукром у міцну і стійку піну. Додаємо борошно, перемішане із какао. Тісто готове. Випікаємо його у розігрітій духовці 20-30 хвилин.
Охолоджений кож розрізаємо і просочуємо сиропом. Для нього з'єднуємо 5 столових ложок цукру із 7 ложками води і 2 ложками коньяку. Доводимо до кипіння і охолоджуємо. Для крему збиваємо вершкове масло із цукровою пудрою і розтопленим чорним шоколадом. Перемазуємо просочені коржі кремом. Торт відправляємо у холодильник. А самі готуємо мастику. Найпростіший спосіб – використати цукрову пудру і маршмеллоу. Розтоплюємо маршмеллоу або зжувальний зефір у мікрохвильовій печі. Ретельно перемішуємо суміш ложкою до отримання однорідності. Якщо потрібно змінити колір мастики, додаємо у суміш харчовий барвник, краще натуральний, скажімо, сік із столового буряка або бузини. Цукрову пудру вмішуємо до тих пір, поки маса не загусне. Викладаємо суміш на притрушений кукурудзяним крохмалем стіл і вимішуємо, як звичайне тісто, до консистенції пластиліну. Розкачуємо білу мастику і обтягуємо нею наш бісквіт. А з кольорової формуємо квіти і прикрашаємо торт. Наше кондитерське диво готове! Дорогі глядачі, нам дуже солодко з цим бісквітом. А ви будьте з нами і готуйте з народним кухарем. Надсилайте свої рецепти фірмових страв на електронну адресу ranok.altava@ukr.net. Нехай і вам буде солодко! Смачного! Нашому операторові Андрієві теж сподобалося. Вкусно? Чесно, Ріста прийде тарта.